Бібліокафе «Автограф», яке останнім часом помітно пожвавило літературне життя Сміли, днями вкотре відчинило двері для відвідувачів. Сьогодні в нас у гостях наша відома в Смілі, не тільки в Смілі, улюблена всіма, неординарна жінка, творча особистість, володарка поетичного слова і володарка чарівного пензля Ніна Василівна Корсунь. Я думаю, що ми з задоволенням послухаємо її вірші, почитаємо. От якщо щось є, якісь новиночки, послухаємо. Ну, коль такою мені, я не знаю, увагу, внимание такое, я почитаю кое-что старое, но любимое у меня. Вот. И я когда открыла свой бисер, свой сборник, я поняла, что когда я выпускала свои книжки, а вот большинство из стихов я отправляла, как это в интернете, в кошик, да, вот, в мусорное ведро. А потом давай его перетряхивать, и получилась вот эта книжка. Если автор вырастает, честь и хвала такому автору, который растет и растет. Добре. Нема межи досконалості, дуже справедлива мудрість. Да, причем Сальвадор Дали говорил на эту тему именно такую же реплику. Не стремитесь быть совершенным, вам все равно его не достичь, этого совершенства. Но стремиться надо, да? Вот. И я еще не раз к вам обращусь, потому что вы для меня авторитет и немалый. И поэтому, ну, начну пока вот с такого стихотворения, которое мне нравится. Оно мне теплым кажется, потому что связано с моим очень далеким детством, когда я ребенком чуть не свалилась однажды в колодец, у которого по русским обычаям должен быть сруб, а его не было, и просто была яма. Дальше уже там были уже бревна эти, то летом еще ничего. Тут воду разольешь, ромашек напоишь и все. А зимой, когда все заледенеет, и на животе вытягиваешь то ведро, где нет этих креплений и нет того коловорота. Вот пришлось однажды жить в таких условиях. И вспоминая эти детские такие впечатления, я написала такое стихотворение, оно вам тоже уже очень знакомо. «Печалится таинственно вода, и холодом, и сумраком полна, влечет, пугает жуткой глубиной. Я знаю, мир там селится иной». Я, с вашего дозволу, да, хотела бы почитать вірш «Глаза» называется. От, ну, ми ж всі знаємо, що Ніна Василівна ще у нас, крім того, що поетеса чудова, ще дуже гарно малює. От, я думаю, що оці таланти свої два вона взяла від тої багатющої уральської землі, де народилася. Там, де народжуються гарні смарагди різні, самоцвіти, там, де хазяйка Мідної гори десь там жила, десь далеко. Але справді там каміння дуже гарні самоцвіти оці уральські. То я думаю, мабуть, що цей ваш талант ви відбрали з тої багатющої, насиченої землі. Глаза пішу, ні одну, ні два, ні мало. Фіалка небесно-голубий, да разве красок мені не доставала, глаза писала тоном я любив. Чимало поезії Ніна Василівна написала і українською. Вони так само вільно проникають в душу і піднімають з глибини її особливі почуття. Пройшли роки, пізнала біль і сум, пізнала туги дивовижний спокій. Чому ж так важко від нестерпних дум? Чому страждання не лишають, поки тепло душі не перетворять в попіл? Дуже важко переживає, зізналася Ніна Корсунь, і ті події, що нині відбуваються на сході України. Я, як росіянка, яка страстно любить Росію, я, як українка, яка страстно любить Україну, нахожусь в таком тяжком состоянии, вот все время на слезы пробивает, ненавижу себя за это. Мой родной брат, мой любимый, он у нас в семье вообще это пусечка был, он разумный, грамотный, все, он не воспринимает современную Украину.
И мое сердце разрывается вот от того, что вот это такое происходит в жизни. Когда в истории много крови, неоправданно пролитой, це невозможно нормально прийняти. Кожен з відвідувачів бібліокафе «Автограф» з бажанням ділився сокровенним і читав власні поезії. Згадати дитинство, особливі сторінки власного життя, насолодитися поезією, підняти з глибин ті почуття, що давно вже стихли. Всьому цьому сприяла атмосфера в бібліокафе «Автограф». Народження нових поезій, зауважила Ніна Корсунь, процес для неї особливий, незбагненний. А чому? Про що? Спочатку пишеться, а потім осознається. У мене так. Чимало поезій смілянської поетеси Ніни Корсунь покладені на музику і стали вже романсами. Тож чарівні мелодії також мали місце на літературному вечорі. Я такая счастливая, что у нас вот такая одаренная, ну как сказать, атмосфера города, что у нас несколько художественных школ, у нас есть частные художники, которые занимаются с детьми, готовят тоже для поступления, и всем хватает одаренных людей. То ли вода, то ли воздух, то ли земля, то ли все это в совокупности создает вот такую ауру талантов в нашем городе. Я очень люблю наш город. Не хитри со мною, судьба. Мне другое совсем причиталось. В книге судеб живут иные слова. Я у ангела дознавалась.